Це Титан – чотирилапий помічник кінологів. Сьогодні він приїхав до торгового центру на тренування. Уважно слухає всі команди. Сидіть. Потім вирушає на інспекцію. Шукає начебто наркотичні речовини. Замінники заховали напередодні всередині закладу. Тепер час Титана. Разом з інспектором він заходить до камер схову і відразу починає прискіпливий пошук. І вже за хвилину сідає біля комірки. Так вказує інспектору про знахідку. Знаходиться речовина. Замінник наркотичних речовин. Титан показує вправність не лише на тренуванні, кажуть кінологи. Допомагав знаходити наркотики і в реальному житті. Остання подія при обшуку, коли виїжджали, то знайшов більше, ніж на 1 мільйон гривень наркотичних речовин. Далі на інспекцію виходить Сільва. У цієї чотирилапої завдання теж серйозне і трішки святкове. Потрібно знайти подарунок під ялинкою, але не звичайний, а з вибуховою речовиною. Сільва обнюхує все і таки знаходить. В чехлі телефона знаходився імітатор вибухової речовини. Гексоген. Намагається знайти вибухову речовину й чотирилапий інспектор Вірс. Для цього зазирає у дитячий відділ. Розгублюється, коли бачить камеру. Декілька разів обходить комірки для речей і таки ловить на нюх подарунок, який залишили інспектори. Кубик у дитячому лову верховний імітатор вибухової речовини, де знаходиться тротил. Якщо виграшав, теж можуть бути бомби. Найчастіше зловмисники повідомляють про начебто замінування шкіл та торгових центрів, кажуть кінологи. Коли надходить виклик, інспектори з вибухотехніками їдуть на місце події. Проводить евакуація всіх громадян, які знаходяться на даному об'єкті. І детально проходимо всі поверхи, всі кімнати, де є доступ, детально обшук. Якщо бачимо якийсь підозрілий предмет, даємося понюхати нашому чотирилапому напарнику. Якщо все добре, він реагував, значить ми проходимо далі. Кінологи розповідають, на виклики про начебто замінування виїжджають нерідко. В середньому 2-3 рази на тиждень. Перевіряють все, адже від цього залежить безпека людей. А допомагають їм в цьому Титан, Сільва й Вірс.